Всім привіт, це Діма Отак. Я продовжую записувати реакції на пісні Євробачення 2026. І як ви вже помітили по назві чи обкладинці, сьогодні у нас групове відео, групова реакція, де я один, а країн декілька. Сьогодні я хочу послухати країни Великої П'ятірки, четвірки, тому що Іспанія покинула цього року Євробачення, бо вона вважає, що такі країни, як Ізраїль, і такі країни, як Україна, в стані війни не мають права брати участь у Євробаченні. Нагадаю, у конкурсі пісні, який був створений для того, щоб об'єднати Європу після Другої світової війни, країна-засновниця, така як Іспанія, заявляє, що країни в стані війни не мають брати участь у Євробаченні. Ну, мінус ще одні флопніки. Який сенс відео сьогодні? У мене є така думка, і я знаю, що в мене є однодумці, що Велика П'ятірка не зовсім актуальна і не завжди заслуговує на місце у фіналі без участі в голосуванні півфіналів. Тому сьогодні концепт відео такий: слухаємо пісні, реагуємо, коментуємо, є що сказати, говоримо, нема що сказати, не говоримо. І я буду казати свою власну думку, чи достойна цього року ця країна, яку я послухаю, бути беззаперечно у фіналі. Тому пропоную перейти до прослуховування Великої Четвірки. І почнемо ми сьогодні з Франції. Я, як завжди, максимально не в курсі, про що заявка. Знаю тільки те, що знову є ставка на оперний спів. По тексту мені нічого не відомо. Дівчинку я, в принципі, бачив. Зараз почуємо, як це буде грати. Тільки мені, би знайти, як зараз це роздати на комп'ютер. Ой, на телевізор. А що таке? Давайте слухати. Зараз реклама буде, звісно. Quand tout s'illumine dans tout Paris, que les rues se vident, je reste ici. J'ai cherché ton amour dans tous les faubourgs, je chante tous les jours. Regarde-moi, regarde-toi, c'est ça l'amour, ça te foudroie. Je peux t'emmener là où c'est fort, fort de s'aimer. Allez viens, tu n'es pas fou. Dans ma poitrine, tu rythmes mon pouls. Allez viens, sous la pluie battante, je dirai aux gens qui est présent. Je dirai aux femmes, aux hommes, aux enfants. Je dirai au monde de chaque chanson. J'ai cherché ton amour dans tous les faubourgs. Je chante tous les jours. Regarde-moi, regarde-toi, c'est ça l'amour, ça te foudroie. Regarde-moi, regarde-toi, c'est ça l'amour, tu ne seras jamais perdu. C'est ça l'amour. Chut. Il est partout. Chut. Il est là, là, là. Regarde-moi,
виробилось відео. Ладно, я вже не буду вмикати, бо зараз знов піде реклама. Добре, чекайте, я тоді хочу глянути, що у нас з текстом. Те, що виробилось відео, це, звісно, прекрасно. Капець. Так, подивись. Коли все сяє у Парижі, чергова заявка від Франції, в якій згадується Париж. Ілі Франція. Я вам не читатиму текст, я собі подивлюся. Боже, текст, коротше, ще банальніше, ніж у Австралії. Подивись на мене, подивись на себе. Ось що таке любов. Вона вдаряє тебе як блискавка, подивись на мене, подивись на себе, це любов. Дивіться, я розумію, які зі мною хотіли провести маніпуляції. Вони на мене не спрацювали, тому що вокал в неї не дуже такий прям сильний, як вона б хотілося здаватися з ним. Я знаю, здається, що вона досить молода. На мене це справило 0 емоцій чомусь. Хоча друге місце за букмекерами, тобто другий претендент на перемогу. Образ, типу школа, типу шкільний чи що. І вона, ну я так розумію, типу ми молоде покоління, там щось ми кудись ідемо, щось хочемо показати, щось хочемо розказати. Нас турбують якісь питання, там любов, наприклад, як співається. Є тут фанати цієї пісні, тому що мені як все. Мені взагалі не сподобалось. Дуже дивно. Ну, я розумію, що якщо б нас таке навіть би прийшло, то ми б там обпісялися. А тут я ще й не повірив їй, тому що оці всі... Керма, ну, розумієте? Якщо ви цього не розумієте, ви ще не доросли до мого досвіду, щоб це розуміти. Хорошо? Не сваримося, все добре. Окей, я хочу тоді послухати далі, тому що пісень сьогодні у нашому випуску буде 4, і мені хочеться, щоб випуск не був дуже затягнутий. Цікаво. Я не думав, що так буде. Я ще поставив її сьогодні першою послухати, думав, вона мені там прогріє, підніме настрій. І я такий ось типу вау, залечу в цей випуск і буду вам розказувати щось цікаве. А не вийшло. Франція дуже блокує відео, до речі, тому не знаю, як я його змонтую. Може буде звук з камери, без накладання пісні. Так, у нас є United Kingdom. Зараз я хочу послухати United Kingdom. До речі, відео дивиться багато іноземців. So, if you watch me from country which is not Ukraine, you can use subtitles automatically generated, and you will see the translation of what I am talking about right now. Slavic English. Бо мені часто пишуть, що типу, де субтитри, нічого не зрозуміло. А я ж, я їх не роблю, YouTube їх сам робить. UK. Так цікаво, я на англійській можу писати пісні, а розмовляти мені дуже важко. Коли ти ось напряму без практики щось починаєш толкати, то трошки запиночки йдуть. Окей, look, mom, no computer, ein Schwein dry. Це ein Schwein dry. Німецькою. Чекайте. Його звати Look, mom, no computer? Interesting. Окей. Давайте слухати. У букмекерів він 13-й. Там якийсь цей епатаж зараз буде. Кринж. До речі, ще про Францію, що вони ж кожного року штучно ліплять ці пісні. Збирають цей проект. І настільки вони часто в прольоті, раз через раз. Чого так? У вас же ж є можливість продюсувати. Може вам, Франція, треба трошки змінити команду свою? Бо мені здається, що вам цього року нічого не світить. Третій раз підряд, це чи така відверта маніпуляція на цій формулі переможців, Немо, Джей Джей, і ви такі, типу, ой, ми заліземо в цей вагон. Побачимо, як цього року. Дуже цікаво.
Слухаємо Британію. Ой, люблю оці такі, яке... Who the hell is that guy? If only there was a language that I could count in that would make me feel better. Oh yeah, oh yeah. Ice fight, try, darling, I need something someday. Ice fight, try, with a slice of pepperoni. I know you can hold me, that'll be a pony. Ice fight, try, I'm coming back to life. Ice fight, try, got me feeling like it's okay. Ice fight, try, put my drudgery hello me. So like you can hold me, yeah, let's karaoke. Ice fight, try, I'm coming back to life. Content in English doesn't cut the mustard. So sick of munching roly-poly with custard. I'm so bored with it, bored with it. Oh, what's the point of it, point of it? Такий класний. Always been a fan of atheism. Дарка просто огонь. Jumping on a plane to another nation. All the pounds they feel counterfeit. I need some euros to count on it. Ice fight, try, darling, I need something someday. Ice fight, try, with a slice of pepperoni. I know you can hold me, that'll be a pony. Ice fight, try, I'm coming back to life. Ice fight, try, got me feeling like it's okay. Ice fight, try, put my drudgery hello me. So like you can hold me, yeah, let's karaoke. Ice fight, try, I'm coming back to life. Ice fight, try, darling, I need something someday. Ice fight, try, with a slice of pepperoni. I bet you can hold me, that'll be a pony. Ice fight, try, I'm coming back to life. Ice fight, try, darling, I need something someday. Ice fight, try, with a slice of pepperoni. I bet you can hold me, that'll be a pony. Ice fight, try, I'm coming back to life. Ice fight, try. Ice fight, try, I'm coming back to life. Цікаво, я такого не очікував. У мене досить позитивне враження від пісні. Вона мені нагадала по продакшену, якщо ви пам'ятаєте. Cause fuck that little mouse, cause I'm an albatross. Пам-пам-па-бам-пам-па-ба-па-бам-па-бам. Я думаю, що ви знаєте цю пісню, вона була досить... В смислі, нещодавно, і, мабуть, років вже 10. Ну окей, не про це зараз мова. Мені подобається звучання, воно мені таке прям смачне і нетривіальне для Євробачення, начебто. Ну, мені не вилазить нічого такого саме в пам'яті, що хтось брав участь таким саундом на Євро. Образ дивний, такий пристарілий твінкі-вінкі, але при цьому він для мене якось не дуже такий прям комічний по вайбу, як вони тут його преподнесли нам, бо це ж треба буде виступати. Але може бути цікаво, якщо вони все ж таки оцю постановку, як в кліпі, перенесуть на сцену. З чим, наприклад, потратила Австрія у 23-му році, коли був Who the hell is Edgar. Бо якщо б вони щось таке зробили в кліпі, було б, мені здається, у них більше балів. Так, мені сподобався вокал, особливо де він розщепляв, там так
Ой, це треба тренуватися робити. У мене ще голос не відновився для співу, тому обережно. Не робіть це вдома. Прикольний сенс, якщо я вловив, бо щось я чув, щось не розчув. Начебто він співає про те, що типу цифри це одна мова, якою можна спілкуватися. Ну, начебто, цей концепт. А мені сподобалося, я ставлю плюсик. Це весело, я люблю веселі заявки. Цікаво, наскільки цей крінж буде поданий як мистецтво. Якщо це буде мистецький, то це буде класно виглядати. Результати, я думаю, будуть низькі, тому що виконавець взагалі харизма. Хоча це може бути проблема самого кліпу. Може на сцені буде щось там інакше. Ну, я думаю, не просто так же вони взяли якогось типа з вулиці, да? І щось та він може і знає, і щось та й вміє. Я бажаю вам удачі, Британія. Мені дуже сподобалося, я буду її слухати. Я ще радів, що нарешті є пісні, які можна слухати. Але знову ось 2 пісні і хіта немає. Такого, щоб на Євробаченні, типу як Лорін Юфорія, чи там Only Teardrops в 13-му році, чи Дункан Лоренс в 19-му. Нема хітів. Де хіти? Алло? А хіт написав я, подавав його на нацвідбір Євробачення, і ви можете його послухати ось тут. До речі, дякую дуже Ромі і Дані за футболку. Це вже ще один презент від них. Тут написано, якби очевидно, що тут написано. Мені дуже подобається цей принт. Він насправді має бути на спині, але я не можу з ним не ділитися. Я хочу його показувати. Тому у мене футболка зараз задом наперед надіта. Бо спереду там мій єблет. Зараз я буду слухати Німеччину, Сара Енгельс, Fire. Кажуть, що там Бланка соло. Я таке люблю. Pop Girl – це прекрасно на Євробаченні. Я вважаю, що має бути квота кожного року на такі заявки. Тому зараз подивимося, як це спрацює на мене. Fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. Бап-бап-бап-бап. До речі, в мене з Євробачення всього самі прослуховувані пісні – це The Aliens Crawling Whispers. Потім у мене Марта Адамчук, Silver Pines. І, здається, я найбільше слухаю зараз Данію. І ще цей Містер Вел, звісно, Дур Одан. І в нього дуже класна вийшла пісня «Забирай». Я взагалі в восторгі, я її слухаю зараз на повторі. Вам дуже рекомендую теж його послухати. А зараз буде Сарочка. Ой, а що там робить Маша Кондратенко? Ой, а що камера в розфокусі?
Dankeschön! Що це було? Ой, я не розумію, знаєте, завжди, як можна бути в нейтів середовищі, серед людей, які спілкуються цією мовою, і ти пишеш пісні. Такі, що вообще з піснями? Чи вони всі такі банальні, така банальщина, так все прісно. Дівчинка, красуня, виступає шикарно і співає, но пісня. Ну, я розумію. Я її, скоріш за все, буду слухати, але наскільки це було ніяк. I'm a fire, liar, no more, вогонь, боже. Що ще можна було банальніше написати? Звісно, це я банально теж пісню написав, ну так можна сказати. Але я не розумію, що мені зараз говорити, тому що це вже третя пісня з великої п'ятірки, яка зараз у нас четвірка. І, ну, мені як все. От єдине, що Британія чуть порадувала, ну, там по саунду, але у нас була задача сьогодні говорити про те, що чи достойні вони бути у фіналі без півфіналів. Жодна з цих країн зараз не показала пісні, яка би могла пройти з півфіналу у фінал. Ну, і це, враховуючи, що я ще не так багато всього чув. Чому так все погано? Треба срочно слухати німецький відбір. Бо щось прям... Я вітаю з черговим Zero Points. Скріньте, як то кажуть. Окей, я навіть не знаю, що говорити тут. Типу, ви все самі чули, ви все самі бачили. А тепер мені треба послухати Італію. Переможець Санремо, кажу, що досить такий зрілий чоловік. Зараз я знайду, бо оце клікання пультом, це не те, що ви хотіли би зараз слухати. Italy, Eurovision 2026. Вау, він знайшов, він ніколи мене не розуміє, коли я йому щось кажу. Sal da Vinci per sempre sì. Тут я, мабуть, відео не вставлятиму і звук не накладатиму, тому що мене просто знесуть. Просто знесуть. Я заінтригований, бо мене дуже просили за цю заявку. Фанк. Боже, він такий серцеєд. Така лінія скул, ви що? Ой, не можу. Всі так хлопають, боже, всі в костюмах. Ого. Тю-дю-тю-дю-тю-дю. Musica per te io canterò il più grande giorno ti regalerò saremo io e te per sempre legati per la vita senza lei non vale niente non ha senso vivere con la mano sul petto io te lo prometto saremo io e te da qui sarà per sempre sì soltanto solo per questi giorni brilliamo un semplice sì l'eternità è dentro una parola saremo io e te per sempre legati per la vita senza te
Як на весіллі. Слей! Люди, як ви так обсираєте його? Ви що? Це був вищий пілотаж просто. Людини енергія просто хвилями цунамі йшла. Музика прекрасна. Можливо, це ще й оце, що вони ж з оркестром виступають на Санремо. Дивіться, в мене мурашки по шкірі. Я не фанат такої музики, я не люблю диско-фанк. Але тут було все дуже доречно. До речі, ви мені не могли пояснити, який жанр. Я вас питав, ви, ну таке стоїть там, де він стоїть? Та з нього пере енергетика, очі світяться, вокал, ці зуби, ці очі. Тут був артист. І тут якраз цей момент, коли є пісня, воно магічно працюватиме на глядачів, є вау-ефект, а він не робить нічого. От практично нічого, крім того, що співає, виконує. Він прям, в нього був перформанс, просто стоячи зі стойкою і з мікрофоном. Це блискуче. Якщо ви це прям відверто засираєте, ви маєте хоча б розуміти, що тут все ок. Це може бути не ваше, але тут все дуже ок. І, мабуть, оця ціль, коли я їх об'єднав в це відео, нарешті підтвердилася, тому що Італія з такою заявкою, а я дуже рідко вболіваю за Італію, має місце бути у фіналі. Абсолютно. Попередні 4 – ні. Ця заявка – так. Нагадую, що ми реакція, ми коментатори, ми не розбираємо там на атоми, у нас є для цього там інші блогери, завжди можете їх подивитися. А я вам вдячний за те, що ви подивилися це відео тут, у мене на каналі. І мені дуже цікаво, що ви теж написали кожну країну і сказали, заслужений фінал або незаслужений фінал. От прям типу пишете там Італія заслужена, Британія не заслужена, там Франція заслужена, вашу версію. І на каналі є інші реакції, в цьому плейлисті ви можете їх подивитися. Всі посиланнячка є під відео внизу, там є соцмережі, там є банка підтримки каналу, ви можете задонатити, якщо маєте таке бажання. І давайте далі слухати класну євробаченську музику, ну мою пісню теж можете послухати. Я вам дуже дякую, лайк і підписку перевірте обов'язково. Іду далі щось слухати.